Привіт всім! Отже, прийшов той день, коли всі наші таємниці стають відомими, і ви все більше і більше дізнаєтесь подробиць, які наближають прекрасні щасливі дні тижня Євробачення в Києві. Ми дуже довго тримали цю інтригу, і треба сказати, що наші пошуки ведучих були непростими. Про декого ми одразу все розуміли і розуміли, що ми хочемо з нашими друзями створити спільний проєкт. А дехто в цій групі, яку ви бачите перед собою, з'явився буквально кілька днів тому. Я поясню логіку, скажімо, задуму і поясню, чому нас так багато. Логіка полягає в тому, що гігантська і дуже довга червона доріжка, як ви знаєте, вона рекордно довга за всю історію Євробачення, вона потребує дуже специфічного підходу, я б сказав, спеціальної драматургії. І вона розділена, ця локація розділена на певні станції, і тому кожна станція має свій характер. Наше завдання – створити відповідну атмосферу на кожній станції і, відповідно, розподіл наших творчих сил, наша образна система якраз відповідає цим завданням драматургії. Отже, я почну представляти вам наших ведучих саме в контексті цієї драматургії, цієї історії. Уявіть собі, що на вулиці Грушевського зупиняється автомобіль, з якого виходить делегація. Вона вступає на площу Конституції біля будинку Верховної Ради України. Момент урочистий, святковий. Тут знаходиться величезний бренд Wall, 56 метрів довжини. І зустрічають наших гостей урочисті, щасливі, прекрасні ведучі. Це Тетяна Терехова, яка має надзвичайно великий досвід в співпраці з Євробаченням, Таня. І Слава Варда, який символізує міць, силу і волю українців до перемоги. Саме ці двоє ведучих зустрічають наших гостей. Гості делегації починають рух по червоній доріжці. І просто навпроти Маріїнського входу, центрального входу Маріїнський палац, їх зустрічає група ведучих, які символізують українську щирість, привітність, і не тільки українську, які ми умовно позначаємо цей майданчик як місце для світської хроніки, для таблоїду, для якихось цікавинок, для якихось, можливо, навіть інколи незручних, інтимних запитань, але саме тих запитань, які можуть допомогти розкрити образ цих співаків і цих гостей. І це Андрій Кіше, як керівник групи ведучих, і це наші, абсолютно, заслужено. І це дві наших дівчини, це Емі Грейс і Нейва. Ну, очевидно, що всі знають слоган цьогорічного Євробачення
Celebrate Diversity. Ну і очевидно, що ця наша трійця прекрасна, вона і відповідає, так само розкриває цей образ. По дорозі наші гості зустрічаються з журналістами. З вами, я переконую, що ви теж будете знаходитись в секторах преси. Остання крапка, остання частина цієї великої локації біля оглядового майданчика, саме там відбувається зустріч наших зірок з міжнародною фан-групою. Це International Fan Zone. Там будуть гості, які приїхали і акредитувалися з різних країн, які подорожують слідом за Євробаченням по різних країнах. І це такий екскорт красивих, дивних, часом фріків, веселих людей. І ми цю зону між собою назвали зоною комічною, веселою, безтурботною. І тому вибір нас, наш вибір до ведучих пав на Анічку Гудкевич і на Андрія Джаджу. Тому що, на мій погляд, саме вони сьогодні і можуть асоціюватись от з таким драйвом, з веселищами, з задором. І ще у них дуже складна задача, тому що там якраз і буде найбільша кількість селфі, автографів. І там якраз найдовше затримуються наші зірки. А Аня і Андрій, вони будуть активно відривати їх від своїх фанів і запроторювати до автомобілів, на яких вони потім поїдуть далі в парковий. От, друзі, я спеціально вибрав таку форму вашого представлення. Я міг би банально сказати «Слава, Таня, Аня, Андрій, Нейба». Але от ви почули вже логіку нашого відбору, і мені видається, що дівчата і хлопці, яких ви бачите, вони максимально відповідають нашому задуму.